Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Голова Харківської ОВА Олег Синігубов відреагував на ситуацію із бетонними трикутниками на Харківщині і повідомив, що роботи, заплановані, які були на 2023 рік, були виконані у повному обсязі, тобто на 100%. Далі я зацитую те, про що говорить Олег Синігубов. Усі роботи щодо встановлення тетраедрів, це трикутники, оці так звані зуби дракона, з єгозою, колючим дротом, розраховані на 2023 і на 2024 роки. Завдання, які ставили військові за 2023 рік, виконані на 100%, про що є відповідні висновки контролюючих органів. Частину робіт, згідно з планом, розпочали виконувати вже у 2024 році, але роботи були призупинені на деяких ділянках через постійні обстріли. І вони будуть виконані, коли фізично для цього буде можливість. За його словами, на фото, які розповсюдилися у соцмережах, зображені залишки матеріалів, які на прохання однієї із бригад вивіз підрядник для подальшого встановлення. Зараз ви ці об'єкти бачите на фото. Якщо зазумити, збільшити це зображення, видно, що це оці якраз трикутники, про які говорить Олег Синігубов, це оборонні споруди, які мали би бути встановлені. Синігубов стверджує, що ці залишки – це 0,4% від загальної виконаної роботи з огороджень такого типу. І знову зацитую його слова. Тобто це далеко не стратегічна кількість тетраедрів, яка б, за словами деяких блогерів, могла би взагалі теоретично вплинути на хід бойових дій. Розповсюдження такої дезінформації дискредитує військових та виконавців усіх оборонних робіт. Очільник ОВА також акцентує увагу на тому, що походження усіх інформаційних вкидів, які розпочалися рівно в день наступу окупаційних військ на Вовчанськ, це умисно спрямовані хвилі, які подекуди підтримують російські ЗМІ. Позавчора у пабліках, я нагадаю, поширювали фото, які стверджували, що на околицях Липців були в одному місці скидані оці трикутники. Ви їх, зрештою, щойно бачили на своїх кадрах, на телеекранах. 13 травня Олег Синігубов заявив, що на його доручення має відбутися засідання, де усі учасники будівництва фортифікаційних споруд в області прозвітують про виконані роботи. Стосовно оборонних загороджень, оборонних споруд, фортифікаційних там і так далі, це насправді дуже непросте діло – побудувати оборонні позиції і фортифікаційні споруди впритик, скажімо, до російського кордону, тому що росіяни, як ви прекрасно знаєте, обстрілюють ці прикордонні зони і не дають можливості здійснити такі роботи. Для того, щоб це можна було виконати в повному обсязі, наприклад, на певній дистанції, там, умовних 5-8 кілометрів, потрібно мати дозвіл бити по території Росії. От і все. В інакшому випадку цього не буде. Ви могли бачити відео теж з українських телеграм-каналів. Воно оригінально з'явилося в російських телеграм-пабліках різних, де росіяни підганяють ГРАД в Білгородській області, фактично до кордону з Україною, і починають обстрілювати територію нашої країни. Йдеться якраз про північ Харківської області. Фактично просто на дорозі. От росіяни буквально от стоять, вони, можливо, кудись собі там їхали, і виїжджає ГРАД просто на дорогу і обстрілює територію нашої країни. Ну, немає можливості вдарити зараз по Білгороду, зачепивши при цьому мирних цивільне населення, за яке потім буде кричати міжнародна спільнота, за яке потім будуть кричати росіяни, бо Україна не воює методами ударів по цивільному населенню. Росіяни, користуючись цим, виводять свої, в тому числі, пускові установки і не дають можливості нашим військам здійснювати всі операції, які запланували. З одного боку. З іншого, існує ще заборона від міжнародної спільноти, від деяких певних країн бити по території Росії, щоб унеможливити росіянам такі от операції. Загалом по фронту, по тому, що відбувається зараз, зокрема, і в Харківській області, ми поговоримо більш детальніше із Петром Черником. Це військовий експерт, який зі мною є на зв'язку. Пане Петре, вам вітання і слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо нашу розмову із того, що аналітики ІСВ написали, що російські війська надають перевагу створенню буферної зони в районі кордону, а не глибокому проникненню на територію Харківської області. Питання, для чого їм ця буферна зона? Чи вони дійсно непокояться, наприклад, про проникнення РДК там, чи Легіону Свободи Росії, як це було раніше на Білгородщину? Чи намагаються все ж таки створити цю так звану буферну зону для того, щоб потім розширювати плацдарм і мати змогу в конкретний момент часу підганяти свої пускові установки поближче до ураження українських міст і населених пунктів?
Ну, як на мій погляд, термін буферна зона не зовсім коректний, бо буферна зона вона створюється для того, щоб війська противника не могли рухатися уперед. Ну що ми будемо заходити на територію Російської Федерації за винятком добровольців росіян. Підкреслю, це їхня справа росіян воювати із росіянами. Я палкий прихильник того, що нога українського військовика не має вступати на територію Російської Федерації за винятком, якщо це по справжньому в геополітичному сенсі буде узгоджено із нашими союзниками. Тому це не буферна зона, це повноцінний, хай невеличкий, але усе ж таки плацдарм. А тепер давайте з'ясовувати, чому вони почали цю операцію, так звану турбуючу. Момент перший, суто пропагандистський. Путін задекларував, що до Дня Побєдобєсія вони візьмуть щонайменше Луганську і обов'язково Донецьку область. Не реалізували цього завдання. Навіть для їхньої суперпропаганди це велика проблема. І тому вони пішли за дуже зрозумілим принципом. Хай невеличкі успіхи, але все ж таки успіхи. Бо коли вони вивішують свій триколор над нашим завойованим селом на Харківщині, вони це подають так, що мало це не берлінська операція і ось сам Київ рухне. Пропаганда працює на дуже тональному, високому рівні. Момент наступний – це страх і паніка. І в якійсь частині вони цього результату досягнули. На превеличезний жаль, особливо у понеділок, на наших медійних майданчиках була така висока тональність страху, що, мабуть, апокаліпсис завтра. Є певний результат. Пам'ятаємо, це ще і сіяння паніки у самому Харкові. Їм було б дуже добре, щоб там склалася справжня гуманітарна криза і з'явилося кількадесят тисяч біженців, а то і кілька сотень. Це все ж таки місто-мільйонник. Пам'ятаємо, що Харків – це великий воєнно-промисловий комплекс. Попри все, там зараз кується дуже багато потрібної для нас зброї. А якщо є гуманітарна криза, то, відповідно, немає робочих рук. Дійсно, відволікання уваги на цей плацдарм і намагання розпорошити наші сили. Але найголовніше, чому вони це почали, це так званий мирний саміт у червні у Швейцарії. Там буде більше ніж 100 країн, там буде дуже багато представників глобального півдня. Оце сигнал до них, що Путін щось може, що він може досягати якихось результатів, і деякі країни він буде схиляти на свою користь, що була їхня промосковська позиція, а не проукраїнська. От у такому режимі на це все і дивимося, як довго буде цей плацдарм жити. Все залежить від того, наскільки багато якісної зброї у пакеті на $1 мільярд, і зараз американці задекларували пакет на $400 мільйонів, до нас надійде.